Це стерилізаційна шафа. Тут під високою температурою і тиском відбувається обробка медичних інструментів. Після цього їх поміщають до ультрафіолетової камери. Там вони можуть зберігатися в стерильних умовах до тижня. До камери не потрапляє повітря, пил, мікроби та бактерії. Всі ті розмови про те, що заразили дитину в лікарні якоюсь інфекцією, це все робиться для того, щоб таких розмов більше не було. Раніше всі інструменти в хірургії медпрацівники обробляли вручну за допомогою хімічних розчинів. Через постійний вплив таких речовин дороговартісний лікарський інвентар довго не витримував. За рахунок того, що там є хімія, наші всі інструментарії виходили дуже швидко, пошкоджувалися і виходили з ладу. І це треба було все закупівлю нових інструментарів. Нове обладнання встановили в операційному блоці хірургічного відділення міської дитячої лікарні. Купили стерилізаційну шафу та ультрафіолетову камеру волонтери. Гроші збирали серед небайдужих людей. Це обладнання українського виробництва обійшлося в понад 40 тисяч гривень. Є обладнання, яке може міська влада закупити. Є таке, що свої закони не можуть просто купити, або якщо купляє, то зовсім іншої якості. А все-таки хочеться, щоб наша країна розвивалася якось більш сучасно. Волонтерський лідерський рух міській дитячій лікарні допомагає уже не вперше. Кілька років тому завдяки зусиллям цих благодійників тут з'явився лазерний ніж та обладнання для лапароскопічної стійки. Саме така глобальна покупка – це був лазерний ніж, і потім ще дуже великий перелік іншого обладнання. І ми дуже вдячні лікарям, які з нами співпрацюють і використовують по призначенню ці речі і допомагають діткам. У хірургічному відділенні міської дитячої лікарні, куди закупили нове обладнання, нині лікуються діти з усієї області. Ліжок тут 60, але пацієнтів більше. Щоб надавати якісну медичну допомогу, хірургія потребує ще цілий список необхідного. Нам необхідні нові діатермії, хоча волонтери нам купили 5-6 років назад, але все має свій ресурс. Нам необхідні матраси для того, щоб проводити довготривалі операції для дітей, обігрів. Розумієте, саме страшне, що може бути в таких ситуаціях, це коли дитина переохолоджується, а особливо новонароджені діти. У нас цього нема. Через те, що в Україні діють тендерні процедури на державні закупівлі, щоб отримати таке обладнання, лікарня мусить чекати, коли місяць, а коли й рік. Окрім того, не вся необхідна апаратура сертифікована. Це означає, що придбати її за бюджетні гроші медичний заклад не може. Саме в таких випадках допомагають волонтери. Медики міської дитячої лікарні порахували, вартість усього, що волонтери сюди закупили за останні роки, сягає 300 тисяч американських доларів. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.